До нашої студії завітала мама Максима Ярового, Валентина Ярова. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Розкажіть нам про вашого синочка, розкажіть про його здобутки. Вже відомо, що він став заслужений майстер спорту України, так, вже є так. Ось. Це в минулому році, в 17-му році він отримав. Ви наскільки принесли різних здобутків вашого сина? Ну, хочеться про них частина, більше дізнатися. Це маленька частинка того, що в нього там є, да, так він заробив. Аж не віриться, що це маленька частинка. Так, да, це маленька частинка. Медалі у нього до 60 десь вже є різних цих, да. Ну, орденська книжечка, це після Сочі, коли він приїхав із Сочі. Ось одна із медалей, яку він отримав, там було дві срібні і бронзову він там отримав у Сочі. І за це потім президент вручив йому орден за заслуги третього ступеня. Ваш синочок – це справжня паралімпійська гордість не тільки нашого міста, а й всієї нашої країни. Але всі знають про його здобутки, наразі про його життя, слідкують у інтернет-виданнях. Нам хочеться ж зараз дізнатися про його дитинство, яким Максимчик був маленьким. Тим паче я бачу, у нас є фотографії. Так, я принесла фотографії. Народився він в Ковалівці, село Ковалівка, так, Миколаївського району. Оце одна із фотографій його. Потім, коли їм було 11 місяців, ми переїхали в три хати. Це вже в три хатах фотографія його, фото, 91-й рік. Ну, теж він ось на одній з фотографій. Такий маленький. Маленький, гарненький, бігав, як і всі діти. Був, ну, на всіх, схожий на всіх дітей. Навчався гарно, він навчався добре. Був дуже рухливий. Коли ми йшли до школи, він ногами не йшов, він завжди сальто якесь робив, перекручувався, оце він так до школи ходив, да. Любив співати дуже, малював гарно. Ми навіть з ним співали на сцені в клубі, в 7-му класі ми з ним дуетом співали пісні. Да, він дуже гарно співав. Навчався грі на баяні, коли до нас їздив. Тобто талановита їздив. Людина, талановита так, в усьому. Так, у нього все було, він міг усе бути. І оце до 14 років. Ну, займався хлопцями, футбол грав, любив спорт, все. Ну, а 14 років, коли трапилась така неприємна біда, і він впав з 8-метрової висоти, і хребет у нього був порушений. Зробили операцію, і він 3 місяці лежав взагалі, а потім, коли вже в Харкові зробили ще одну операцію, його посадили і сказали, ну, ходить він не зможе, але сидіть він може. І почались реабілітаційні центри. Де він тільки не їздив. Перше я побачила в Миколаєві. Випадково їхали і побачили у нас в Миколаєві реабілітаційний центр дітей з порушеннями різними. І я туди попросила, заїхала, вони взяли нас. І Максим там разів 5 був. І там його побачив паралімпієць Головін Валерій. Його нема вже, але і він нас потім, він в спорт Максима, там познайомився з Жуковською і поїхав в реабілітаційні центри різні. І коли він був в одному із центрів в Євпаторії, там побачили його тренери, побачили, який він. Він вже після операції відійшов, побачили, що він спортивної такої статури. І запропонували зразу там фехтування, плавання і лижі. Ну, фехтування якось не це, і Максим приїхав, мені каже, я говорю, лижі, які лижі можуть бути у нас в Миколаєві? Будемо займатися плаванням. І почали їздити у Водолій. Ну, з села, з три хат було тяжко. Їздили ми двічі на неділю, потім Ільїн, ми попали до знаменитого тренера Ільїна. Він вже його і записав, вже оформили все. Він каже, оформляйтесь, живіть в місті, тому що треба займатися кожен день, щоб бути, було важко. І тут ще один лижник, який Васютінський Олександр Олександрович, він тричі був на олімпіадах, миколаївський наш паралімпієць, перший тренер, так, він приїхав до нас в село, привіз боб свій і Максиму запасний привіз, посадив його на боба. Ну, ви уявляєте, що таке боб, це сани такі, туди ролики чіпляються влітку, а взимку – лижі. І вони почали по селі їздити. Їздили, собак там дразнили, але тренувалися, він показав йому старт, показав перші, як що треба робити. Потім він його повіз в Львів, там, де збиралась національна наша збірна Україна, паралімпійська. Максим почав там тренуватися,
рік він тренувався, і через рік він вже показав свої здобутки, перші нагороди на чемпіонаті України. Було у нього там 2 золота і 2 срібла. І зразу ж його взяли в національну збірну України, і після цього пішли тренування. Ну, зараз його вдома ось майже ніколи немає. Які труднощі виникали під час підготовок до тренування? Ну, да, були труднощі із тим самим Бобом, тому що йому дали такий вже зношений, і він трошки йому був невдобний, тому що він як спинальник, виходить, що ті, хто, ну, там ніжки нема, там чи що, їм вони спиною працюють, а Максим же спиною, він тільки руками працює. І зараз до цього часу все рівно він тільки руками працює, спиною він не працює, вона якби в нього трохи прив'язана до Боба цього. Потім через рік десь районна адміністрація Миколаївського району виділила кошти, ми поїхали з ним в Харків, на заказ зробили йому боб, такий алюмінієвий, звичайний, простий, але йому був він трошки під нього зручніше, зробили. Під нього зробили, так. Да. Але ось уже зараз, в началі 17-го року, теж при допомозі нашого районного депутата Миколаївського Руслана Нероди, він частину коштів виділив і потім ще допоміг фонд життя, забула трішки його, фонд життя 2016, ага. Такий фонд. Ми спочатку не знали, хто це привіз прямо додому до Максима гроші, ми не знали, хто доповнили. І зараз йому карбоновий боб заказали в Харкові, ага. І в кінці 17-го року йому особисто вже привезли цей боб. Він, це вже на Олімпіаду, він їде на новому бобу. Зараз він тренується на ньому вже, на цьому бобу. Ця підтримка дійсно дуже важлива для Максима, для вас. А ось нам і нашим телеглядачам дуже цікаво, як правильно виховувати дитину з такою силою волі, тому що багато хто міг би скласти ручки і нарікати на свою долю, а ось ви з синочком не здалися, і дійсно він тепер гордість країни. Хотілося б поділитися секретом виховання справжнього чемпіона від вас, як від такої мудрої мами. Так, було трошки... якось навіть після всього, що трапилось, не знала, чим його зайняти. Знайшла ж там в лютіжі на комп'ютерщика. Думаю, ну все-таки на комп'ютері зможе працювати. Він навчився на комп'ютерщика в лютіжі. Потім купляла йому краски, купили гітару, щоб він грав. І, ну таке, що він може робити, щоб якось після всього того, щоб він не сидів і не склав руки. Читати він дуже любив. І зараз читає дуже багато, хоч і в комп'ютері часто сидить, ну, читає книжки теж. Потім вступив він в Інститут Україна, закінчив і магістратуру, закінчив комп'ютерна інженерія. Позаминулий рік він закінчив, отримав диплом. Але ще з дитинства завжди, ну, це, мабуть, впертість така і в мене, і в батька. Вони знають, що ми такі трудоголіки, і діти до цього привчені. Старша дочка, він, що треба трудитись, що просто так не можна. Ще колись в мене є альбом з грамотами, це ще батькові мої, і вони дитячі там грамоти за навчання отримували, за різні успіхи. Тобто всі він бачив приклад? Складені в папці, і на папці я написала колись. Це дуже давно було, і воно так і написано, там слова Едісона, що успіх – це 99% потіння, 1% успіх, ой, господи, так швидко хотіла сказати, везіння, да, 99% падіння і 1% везіння. І от воно якби девізом, от воно наче допомагало це в цьому, йому ці сили волі, цієї сили волі додавало. Ну, він зміг. У нас, на жаль, залишується час, ми маємо передати слово нашим колегам, але від усієї нашої команди, від усіх миколаївців, ми в першу чергу хочемо подякувати вам, як мудрій мамі, батькам Максима Ярового, за виховання нашої гордості, нашої зірочки. Справжнього дякуємо чемпіона. Вам за вашу мудрість, за ваше терпіння, за вашу наполегливість. Бажаємо Максиму тільки успіхів, будемо тримати за нього кулачки. Ми сподіваємося, що зовсім скоро зможемо мати зв'язок з самим Максимом.